Життя пливе, летять роки, народжуються і вмирають люди. По-різному всіх пишуться рядки, і знаємо ми, не завжди так все буде. Не завжди нам сміхнеться немовля, і рідна мати міцно так обійме. І враз покотиться гірка сльоза. А я вернусь, мене мій батько прийме. З надією у серці блудний син спішив, блукаючи полями. Він вірив, що він не один. Мій рідний батько вдома там чекає. Чекає він, коли я повернусь в його оселях, і тепло, і ласка, а я тут лиш блукаю, п'ю і боюсь, на серці лише біль. О, як же тяжко! Пригнічений своїм життям, синок відважився вернутись в той дім, що називається сім'я. Той дім, де є любов, рішучість, і небо стало свідком перемін, примирення, любові, сили. О, як же батько мріяв, як хотів побачити і обняти сина, не згадуючи усю печаль і біль, яку прийшлося пережити, для них була одна коротка мить. Та лише батько може так любити. Ти в сумнівах чекаєш той момент і думаєш сьогодні, завтра, може вчора, і все бажаєш ти пожити для себе, а в результаті маєш лише горе. І наче син пригніченим життям, момент вирішуєш вернутись, бо знаєш, він назве своїм дитям і допоможе він про все забути. Людському розумі так важко пояснить любов Христа і всю його величність. Це як же сильно треба полюбити своїх дітей, щоб дарувати їм вічність. Життя пливе, летять роки, народжуються і вмирають люди. Пильнуй свої дороги і шляхи, щоб в вічності із Богом бути. Амінь.